Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок з англійської мови для другого класу. Сьогодні ми розглянемо такі слова, як this, that, this та those. Ці слова перекладаються як це або ці. В чому ж різниця? Давайте розберемось. This – ми використовуємо, коли говоримо про один предмет, який знаходиться поруч. Наприклад, яблуко у нас знаходиться поруч, і воно одне. Тобто ми говоримо «This is an apple». Давайте повторимо. «This is an apple». Добре. Наступне слово «this». Воно означає, що яблук у нас уже багато, два або більше, і вони також знаходяться у нас близько. І виходить «these are apples». Давайте повторимо. «These are apples». Добре. «That». «That» означає, що у нас яблуко одне, і воно знаходиться далеко. Тобто that використовуємо, коли предмет один і далеко. That is an apple. Давайте повторимо ще раз. That is an apple. Добре. І останнє слово those. Those означає, що у нас яблук багато, і вони знаходяться далеко. Тобто, коли предметів багато і предмети далеко. Those are apples. Давайте ще раз повторимо. Those are apples. Також зверніть увагу, якщо предмет один, ми говоримо is. Якщо предметів багато, говоримо are. Наступне завдання. Вам потрібно вибрати або this is, якщо предмет один і близько, або ж that is, якщо предмет один і далеко. Так, дивимося на малюнок. Що у нас зображено? Вірно, це авто, car. Авто у нас знаходиться близько чи далеко? Правильно, далеко. Якщо далеко, що ми скажемо? This is або that is? Вірно, that is. Тепер повністю говоримо «це машина». That is a car. Наступна картинка. Книга. Як буде книга? Вірно, book. Книга близько чи далеко? Вірно, близько. This is або that is. Вірно, this is. І говоримо, це книга, this is a book. І ще один раз. This is a book. Добре, лінійка. Як буде у нас лінійка? Руле. Вірно, руле. Тепер дивимося, лінійка у нас далеко чи близько? Далеко. Що ми скажемо? Вірно, that is. Говоримо повністю. That is a rule. І ще один раз. That is a rule. Добре. Наступна картинка – ручка. Як у нас буде ручка? Вірно, pen. Думаємо, ручка у нас близько чи далеко? Вірно, вона у нас далеко, тому ми говоримо that is. Вірно, that is. І тепер повністю that is a pen. І останній раз that is a pen. Добре. І парасолька. Парасолька як буде? Вірно, umbrella. Тепер думаємо, близько чи далеко у нас umbrella?
Близько. Як ми почнемо говорити? This is. І повністю повторюємо. This is an umbrella. І ще один раз. This is an umbrella. Добре? Тепер давайте потренуємо фрази this is та this are. Нагадую, this is використовуємо, коли говоримо про один предмет, який у нас близько. А this are, коли ми говоримо про предмети, які знаходяться також близько. Тобто this is – один предмет, а this are – багато. І всі вони близько. Дивимося на першу картинку. Дівчинка має один предмет, одне яблуко чи багато яблук? Вірно, одне яблук. Що ми будемо використовувати? This is або this are. Правильно, this is. Повністю говоримо. This is an apple. Добре. Наступна картинка. Хлопчик. І він тут має м'ячики. М'ячики будуть як у нас? Вірно, balls. Так. Тепер думаємо, якщо це в нас м'ячики, а не один м'ячик, що ми поставимо? This is або this are? Вірно, this are. І повністю повторюємо. This are balls. Дивимося на дівчинку з песиком. Давайте спробуємо прочитати слово. Так, це dog. Песик один. Якщо один, що ми використаємо? Вірно, this is. Повністю говоримо. This is a dog. І ще один раз. This is a dog. Добре. Наступний хлопчик тримає два яблука. Що ми будемо використовувати? This is або this are? Вірно, this are. І говоримо повністю, це яблука. This are apples. І ще один раз. This are apples. Добре. Скільки м'ячиків має хлопчик? Вірно, один, якщо один предмет. Вірно, this is. І ще один раз повторюємо. This is a ball. This is a ball. Добре. І на картинці дівчинка, і у неї багато песиків. Dogs. Що ми поставимо наперед? This is або this are. Вірно, this are. І повторимо. This are dogs. Тепер потренуємо слова that і those. Нагадую, that означає, що у нас один предмет і він далеко, а those означає, що у нас декілька предметів і вони далеко. В нашому випадку у цій вправі ми будемо розглядати тварин. Спочатку давайте розглянемо вже зроблений приклад. Чоловік дивиться в бінокль і бачить одного тигра. Тигр у нас один, тому ми говоримо that is a tiger. Давайте повторимо. That is a tiger. Тепер давайте розглянемо другу картинку. Хто у нас тут зображений? Вірно, це птахи. Як будуть у нас птахи? Birds. Добре. Давайте ще раз повторимо. Птахи – birds. Якщо птахів у нас декілька, що ми будемо використовувати? That чи those? Вірно, those. Не забуваємо, що якщо у нас багато чогось, що ми будемо ставити? Is чи are?
Правильно, are. І говоримо тепер повністю. Those are birds. І ще раз за мною повторюємо. Those are birds. Добре. Третя картинка. Як будуть змії? Так, змії будуть snakes. Давайте повторимо за мною. Snakes. Так, якщо у нас змій багато, що ми поставимо? That is або those are. Вірно, those are. І виходить, those are snakes. І ще один раз. Those are snakes. Добре. Далі ми бачимо левів. Четверта картинка. Леви будуть lions. Давайте повторимо за мною. Lions. Так, їх знову ж таки багато чи один? Так, багато. Що ми на початок ставимо? Вірно, those are. І говоримо, those are lions. І ще раз, those are lions. Далі слоник. Як буде слон? Елефент. Повторимо, елефент. Так, давайте подумаємо, що ми поставимо. That is або that are. Правильно, that is. That is an elephant. Перед словом elephant ми ставимо артикль an, тому що слово починається на голосну літеру. Коли у нас слова починаються на голосну літеру, ми ставимо артикль an. І остання картинка – zebras. Давайте повторимо – zebras. Так, що ми тут будемо ставити на початок речення? That is чи those are? Вірно, those are, тому що їх декілька. І говоримо – those are zebras. І ще раз – those are zebras. Тепер перед вами зображені дуже кумедні монстри. Їх у нас як багато, так і по одному. Нам потрібно подивитися, де ці монстри знаходяться. Один це монстр, чи декілька, близько чи далеко. Спочатку подивимося на синього монстра. Як буде синій? Blue. A blue monster. Блакитний монстр. Він у нас один і близько. Тому ми говоримо this is a blue monster. Так. Тепер червоний монстр. Red monster. Давайте подумаємо. Він у нас один? Так, він один. Він у нас далеко чи близько? Далеко. Якщо у нас хтось один і далеко, що ми будемо використовувати? This, that, this чи those? Подумайте. Вірно, that. І виходить, that is a red monster. Дивимося далі. Yellow monsters. Повторимо, жовті монстри. Yellow monsters. Так, думаємо. Їх багато чи один? Багато. Близько чи далеко? Близько. Тепер згадуємо, коли у нас когось багато чи чогось, і цей предмет, або ж в нашому випадку монстри, знаходяться близько. Що ми будемо використовувати? Вірно, this. This are yellow monsters. І ще один раз. This are yellow monsters. Добре. Наступна картинка.
Тут ми бачимо зелених монстрів. Green monsters. Добре. Їх у нас багато? Так, багато. Вони далеко чи близько? Далеко. А якщо у нас багато і далеко, що ми будемо говорити? Вірно, those. І говоримо повністю. Those are green monsters. І ще раз. Those are green monsters. Наступна картинка. A black monster. Чорний монстр. A black monster. Він у нас один чи їх багато? Вірно, один. І далеко він чи близько? Близько. Що ми будемо говорити? Правильно, this. This is a black monster. Давайте ще раз. This is a black monster. Наступна картинка, остання. White monster. А ну-ка, білий монстр. Він у нас далеко чи близько? Далеко. А один? Чи там ще є хто? Так, він один. Один і далеко. That. Вірно, that. That is a white monster. Давайте ще раз повторимо. That is a white monster. На цьому ми завершуємо наш урок. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео та нову інформацію. Ще раз дякую за увагу і зустрінемося в наступному відео.